3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони без суттєвих змін у складі та положенні. Протягом ночі 3 авіаційними та 1 ракетним ударом противник випробовував нашу стійкість. Парами ворожих гелікоптерів атаковано наші позиції без втрат. 8 зенітними ракетами С-300 серед ночі вдарили по Миколаєву. Підступно і варварськи повторно завдано руйнувань Чорноморському національному університету, по житловим кварталам та промисловій інфраструктурі. Поранено 2 цивільних осіб. Важкою ствольною артилерією 152-го калібру вночі обстріляно Нікополь. Пошкоджено кілька приватних будинків. Людських втрат нема. Ільїнку ворог обстріляв із 120-мм міномету. Без втрат. По обіді 5 снарядів з російської ствольної артилерії прилетіли у житлові квартали Марганця. Попередньо поранені 2 людей, обоє у лікарні. В місті є руйнування кількох будівель. Виведено з ладу лінію електропередач. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Результати їх роботи дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі продовжує маневрувати вздовж Кримського узбережжя. 2 ракетоносії, споряджені 16 крилатими ракетами морського базування «Калібр», перебувають на поготові. Це свідчить про актуальність ракетної загрози, високу ймовірність повторення обстрілів Миколаївщини, Херсонщини, Нікопольщини і Криворіжжя. Не піддавайтесь паніці, за сигналами тривог дійте впевнено і правильно. Уникайте відвідування закритих зон на узбережжі та інших заборонених районів. Не допомагайте ворогу, не поширюйте інформацію про дії наших підрозділів. А ворожі локації та наміри, якщо маєте про них інформацію, передавайте компетентним органам. Бережіть себе і вірте в сили оборони. Разом переможемо!